Василь Симоненко. Монархи. Диктатори. Королі. Імператори, мліючи в димі хвальби, роззявляли пащі, мов кратери, і гукали: «Ми – символ доби. Хто не з нами, той проти Бога. Хто не з нами, той проти всіх». І сипались лаври убогі до куцих кривавих ніг. Нікчемна продажна челядь, банда кривляк для втіх. Щоб мати що повечерять, годувала холуйством їх. Ідоли обслинені, обціловані, ішли величаві в своїй ході, а поруч вставали некороновані корифеї і справжні вожді. Вставали Коперники і Джорджоне, Шевченко підводив могутнє чоло, і біля вічного їхнього трону лакузи жодного не було. Бо щире, високе небо не підмалюєш квачем, бо величі справжній не треба спиратись на плечі нікчем.